Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У Тернопільському обласному онкологічному диспансері відкрили мамографічний кабінет. Діагностуватимуть рак молочної залози за допомогою цифрового мамографа та комп'ютерного томографа. Вартість медичного обладнання – 900 тисяч гривень, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Як працює обладнання – дивіться у сюжеті. Спеціаліст з мамографії Венді Лукас працювала з таким обладнанням в Америці. В онкологічному диспансері перевіряє, як працює цифровий мамограф та навчає фахівців обстежувати на ньому. Пацієнт знаходиться там. Ви бачите, його молочна залоза знаходиться під пластинкою, під тиском. Тканина рівномірно розповсюджена. І зображення утворюється цифрове і безпосередньо вводиться на екран. Ми показали, як правильно виставляти пацієнта, як керувати обладнанням, як робити експозицію. І зараз радіолог пояснить, як читати зображення і робити висновки. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. За допомогою апарату раз на рік перевірятимуть стан здоров'я жінок, яким 35 та більше років. Щоб пройти обстеження, потрібно мати скерування онколога, розповідає лікар-рентгенолог Тетяна Григоренко. Тільки направлення лікаря. Лікарі, бо я знаю, в нас навіть на дверях написано, що з направленням лікаря-онколога. Це може бути і гінеколог, це може бути і мамолог, і він направляє, він може на одну залозу, а може і на дві, в залежності від нього. Він нас націлює, що ми повинні побачити і що виключити. З 35 років, 35 треба робити такі профілактичні знімки, щоб в динаміці ми могли виявити перші стадії захворювання. Цей апарат виробляє 4 знімки у проекціях, які йдуть на монітор, розповідає головний лікар онкологічного диспансеру Леонід Шкробот. Цей апарат він може дати надякісне зображення в порівнянні з тими апаратами, які зараз є в Тернопільській області. І наголошую також, що він працює в режимі комбо, тобто він дає і як комп'ютерний томограф можливість робити зрізи. Це надзвичайно для нас корисно. Це обладнання в якості благодійної допомоги онкодиспансер отримав від американських благодійних організацій «Радіологи без кордонів» та «Разом для України». Вони вже навіть будуть ділитися досвідом, як на цьому апараті працювати. Тому що це апарат американського виробництва. В Україні такої фірми навіть ми ще й не бачили. В них єдина умова, що всі пацієнти мають обстежуватися безкоштовно. Використовуючи це обладнання, люди не будуть втрачати своїх жінок, дітей, матерів від раку грудей. В мене практика в цій галузі 42 роки. І я бачив, як рак грудей став з невиліковного захворювання повністю виліковним. Я бачив пацієнток з різними стадіями. Від нуля, коли рак можна повністю вилікувати, до четвертої стадії, коли рак вже є повністю розповсюдженим по всьому організму. Я хочу сказати, що це обладнання дає можливість виявити і діагностувати рак на нульовій стадії, коли його можна запросто вилікувати. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійні організації «Радіологи без кордонів» та «Разом для України» 4 роки допомагають обладнанням та навчанням спеціалістів у медзакладах на Тернопільщині. Вони створені українською діаспорою України в Сполучених Штатах Америки, розповів Володимир Богайчук. Двадцять книжок шрифтом Брайля для незрячих читачів репрезентували у Тернопільській бібліотеці для дорослих номер 8. Їх розташували на окремому стелажі читання на дотик. За словами завідувачки бібліотеки Ганни Заставецької, це єдина книгозбірня централізованої бібліотечної системи Тернополя, у фондах якої є книжки для людей з вадами зору. Забезпечення книгозбірні книжками для незрячих – благодійна частина громадського проєкту, можливості обмежені, здібності безмежні.
Ці книжки всі нам передав Володимир Ткачук з міста Луцька. Він сам є незрячою людиною і він займається в місті Луцьку якраз організацією і випуском всіх цих книжок шрифтом Брайля, які в нього були на той на даний момент в Луцьку. Він нам постарався передати всі по одному екземпляру, тільки оці «Хамайко, солодка неділя», він передав нам її два екземпляри. До травня місяця в нас взагалі не було таких книжок, і ми їх навіть не тримали в руках. Аж після травня місяця Володимир Ткачук, місто Луцьк, передав нам ці книжки. Правда, ще хочу внести корективу, що оцю одну книжку «Молитовник» це подарувало наше Тернопільське товариство сліпих. В основному тут є книги як для дітей, так і для дорослих читачів. В нашій бібліотеці зараз на даний період читають тільки діти ці книги шрифтом Брайля. В нас є 5 читачів дітей, незрячих, які читають ці книжки. Вони приходять з батьками або просто приходять батьки самі для дітей. Бюджет проєкту «Можливості обмежені, здібності безмежні» – 197 тисяч гривень. Реалізовували його Тернопільська бібліотека філія номер 4 для дітей та бібліотека для дорослих номер 8, розповіла завідувачка Тернопільської дитячої бібліотеки номер 4 Ольга Кононенко. Він має сприяти соціальній інклюзії людей з особливими потребами. В рамках цього проєкту ми для двох бібліотек отримали завдяки міській раді, отримали дві інтерактивні дошки, фотоапарати, ми отримали дивани, м'які частини для бібліотеки. Проєкт «Громадський бюджет» започаткували у 2016 році. Щороку на конкурс подають 18-19 проєктів. На фінансування щороку виділяють 1% від бюджету розвитку міста Тернополя. На громадський бюджет 2020 заплановано виділити 14 мільйонів 99 тисяч гривень. Реалізувати власну ідею за рахунок бюджетних коштів мають право жителі обласного центру. Для цього потрібно зареєструватися та під час голосування набрати найбільшу кількість голосів підтримки, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Тридцять команд візьмуть участь у всеукраїнському турнірі з вільної боротьби серед кадетів на кубок міського голови Тернополя Сергія Надала. 4 з Білорусі, Румунії, Угорщини та Молдови, 26 з України. Змагання розпочнуться о 10-й годині в спортивному корпусі Тернопільського педагогічного університету, повідомила директор Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш. У мене все. Наступний випуск новин. Дивіться уже о 8:30.